Врятували песика. У Кам'янському чотирилапий провалився у колодязь. О пів на п'яту ранку про це рятувальникам повідомили жителі вулиці Ціолковського, що у Заводському районі міста. На порятунок тваринки вирушили одразу четверо надзвичайників. Вони знайшли собаку в занедбаному льосі на глибині 3 метрів. По драбині один з ДСНСників спустився вниз, обв'язав собаку мотузкою та підняв її на поверхню. Життю чотирилапого нічого не загрожує. Дякую.